Цей напій чудово тонізує, заряджає з самого ранку і надає енергії на увесь день. І говорю я це зовсім не про каву, а про вже звичний для нас чай. А ось як його вибрати в магазині, розповім просто зараз. Батьківщиною чайного дерева вважають Китай. І саме китайці звернули увагу на здатність відвару з листя надавати тонізуючу дію і першими почали культивувати цю рослину. На теренах України чай з'явився у другій половині 19 століття. А вже у 20-му чаювання стало повсякденним явищем для українців. Найважливіше і найважче під час вибору чаю – це знайти, так би мовити, свій сорт. І у цьому випадку можу дати лише одну єдину пораду – пробувати різні, аби зрозуміти, що подобається саме вам. Чорний чай – найпопулярніший та найулюбленіший вид в Україні. А ось виходить він чорним, тому що проходить найбільше етапів обробки – зав'ялення, скручування, ферментація, підсушування і сортування. Чорний чай має високу терпкість і відчутну гіркоту. Зелений чай натомість зберігає в собі більшу кількість корисних компонентів, що містяться в чайному листі. Все завдяки мінімальній обробці. Зверніть увагу на наявність у продукті ароматизаторів, адже на полицях магазинів є чимало чаїв із різноманітними ягодами, фруктами, але, на жаль, всередині їх не завжди можна знайти. Тому якщо упаковка це дозволяє, обов'язково придивіться, чи є у суміші вказані інгредієнти, а не лише їх аромат. Що ж до стандартів, то в Україні є ДСТУ 7174-210 для чорного чаю, який за нормами поділяють на такі види – суцільнолистовий, листовий, дрібний, гранульований і ароматизований. Два останніх для споживачів, які спокійно ставляться до чаїв, що зазнали значної промислової обробки. До речі, найпопулярніші варіанти чорного чаю, такі як Ерл Грей, Дарджилінг, англійський сніданок, насправді є купажами. Що ж до зеленого чаю, то він може бути найрізноманітніших відтінків, але одного єдиного кольору – зеленого. Жодних сірих, бурих, коричневих чи будь-яких інших краплень в оригінальному натуральному продукті не повинно бути. При виборі чаю не варто керуватися принципом «чим дорожче, тим краще». Адже відмінний смак і аромат може мати і найдемократичніший за ціною розсипний чай. Втім, при його купівлі будьте пильними щодо умов зберігання. В контейнері із таким продуктом не повинно бути сторонніх предметів чи сміття, а також вологи. Оцінити свіжість розсипного чаю можна за ароматом. Якщо він насичений і ви не відчуваєте хімічних ароматизаторів, можна купувати. Що ж до величини листочків, яка нібито гарантує якість, то тут однозначної відповіді немає. Адже відповідальний виробник обов'язково покладе в упаковку саме чай, а не будь-що інше. Крупнолистовий чай чудово підійде для випадків, коли ви маєте можливість приділити час його приготуванню та заварюванню. Адже він обов'язково повинен постояти 5-7 хвилин, аби повністю розкрити аромат. А ось дрібно-мелені чайні листки, які здебільшого пакують у пакетики, ідеальні для швидкого приготування напою. Наприклад, вранці, коли геть немає часу на чайну церемонію. Близько 30 країн у світі вирощують чай, і кожен регіон має свої особливості, які в результаті впливають на смак чаю. Це і висота над рівнем моря, і клімат, і склад ґрунтів, і навіть технологія вирощування. Я ж особисто для себе тепер вирішив, що буду пробувати різні, але класичні, без купажу. Наприклад, розпочну із чорного кенійського байхового листового чаю. Якщо ви вже такий куштували, обов'язково пишіть у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.